У Каховському возоховищі виявили пестициди. Норма небезпечних речовин перевищена у 2,5 рази. В одному з районів на карантині школи, дитсадки та заклади соціальної сфери. Людям не рекомендують вживати воду із кранів. Що сталося, дізнавалися наші колеги. Звістка про отруйну воду в Каховському водосховищі не на жарт налякала жителів Апостолового. Люди масово скуповують питну воду. У мене чуть серце не лопнуло. Я злякалася за дітей, в першу чергу. Бо вони сиру п'ють воду, їм треба сира вода. У 50-тисячному місті оголосили карантин. На вимушених канікулах дитячі садки та школи. До 12 лютого навчання скасовано. У зв'язку з тим, що готується їжа із цього, потрібно було, мабуть, застерегтися від оцих таких несприятливих умов, можливо. Карантин запровадили, щоб уникнути отруєнь. Норма пестицидів у Каховському водосховищі перевищена у 2,5 рази. Поки до лікарів люди з характерними симптомами отруєння не зверталися, кажуть у центральній районній лікарні Апостолового. Однак медики попереджають, хімікати в такій концентрації можуть бути дуже небезпечними. Найбільше всього впливають на печінку, зрозуміло, на нервову систему, на нирки, на мозкову систему. Не кип'ячіння води, не більше там хлорування, не інші якісь засоби, які могли б їх провести дезінтоксикацію і могли знезаразити, ну, таких, на жаль, немає. Тому тут саме головне обмеження, я ж кажу, вживання в їжу. За інформацією Кривбас промводопостачання, найбільшу концентрацію пестицидів зафіксували поблизу Грушівської ОТГ. Джерело викидів шукали кілька днів, нічого підозрілого не знайшли. Ми візуально провели обстеження берегової лінії, те, що від нас, від громад залежало, ми зробили візуально, ми не знайшли джерела забруднення. Водойом – це подвижна середа. Ви самі розумієте, це лівневі стоки, це можуть бути істочники різного происхождения, например, это склады, которые, по которым надо провести инвентаризацию, где хранились ядохимикаты. Результати повторних аналізів води виявилися кращими. Кривбас промводопостачання повідомляє, що за результатами лабораторних досліджень від 10.02.2020 року протокол такой-то, випробування проб води, опустим, перевищень за показниками діазонином і фазолон та хлорпірифос не виявлено. Чиновники людей заспокоюють. Небезпека минула, вода вже не отруєна. Невдовзі в апостолівських школах і дитсадках відновиться навчання. А от у поліції розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення правил охорони вод». Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.